Далі історія про те, як один необережний маневр на дорозі скалічив кілька життів. Все сталося минулого тижня на трасі Одеса-Чорноморськ. Кермувальниця легковика йшла на обгін, але не розрахувала відстані. Автівку понесло і кинуло на узбіччя, де 16-річна дівчина торгувала кавунами. Постраждала, планувала заробити гроші на навчання. Натомість у перший свій робочий день отримала численні перелами та розриви внутрішніх органів. А винувати ці аварії тепер загрожує кілька років за ґратами. Анастасія Кожушко продовжить. Це перші хвилини одразу після трощі. Медики швидкої оглядають постраждалу Надію. Скрізь розкидані кавуни та дині. За півгодини до цього, як розповіли очевидці, жінка за кермом легковика пішла на обгін, але не впоралась з кермуванням і влетіла в ятку. Ми були жінкою зайняті господарством, ми працювали. Нам сообщили по телефону, що вдома збила машину. От все, що нам сообщили. Звісно, все бросили, поїхали к ней. На момент аварії, коли ми під'їхали, вона вже була, слава Богу, в машині скорої допомоги, які оказували допомогу. Внаслідок удару 16-річна дівчина дістала чисельні перелами та розриви внутрішніх органів. Надії зробили кілька операцій, та її життю вже нічого не загрожує, кажуть медики. Але від спілкування дівчину ще обмежують. Вона потихоньку восстанавливається, значить, вона в сознанні адекватно общається з нами, відповідає на питання. Ну, понятно, є ще жалоби, тому що мало часу пройшло ще після травми. Вот, значит, восстанавливается функция и желудочно-кишечного тракта. Начали мы ее уже потихонечку кормить. Батьки Надії розповідають, донька навчається на другому курсі Чорноморського морського коледжу на офіціантку круїзних лайнерів. Це була її дитяча мрія. Вона мечтала о плаваннях, хотіла побувати в Штатах. Учит дополнительно на англійському язикі учиться. Вот донок стремиться к учебі, заняттям. Аби не обтяжувати батьків, каже мама, донька вирішила влітку підробити, пішла продавати кавуни та попрацювати встигла лише один день. Ну, у мене такий ребенок, вона любить не у мами просити гроші, а мати свої гроші. Хотіла новий телефон покруче, хотіла бути незалежною. Сьогодні тієї ятки на трасі вже немає, але за кількасот метрів при дорозі вже інша. Продавчиня Юлія про ту історію з Надією знає. Каже, дівчина того дня стояла аж на полі метрів за 10 від траси. Але швидкість у водійки була шаленою, того й відкинуло її так далеко. Я була на своєму робочому місці, коли це произошло. Очевидців вокруг було багато, впереді машини, ззаді машини. Ми тут нікому не мішаємо. Тепер у дівчини попереду кілька місяців лікування та реабілітації. Батьки кажуть, після трощини байдужі допомогли фінансово. Сама винуватиця аварії теж зголосилася платити за лікування. Щоправда, зустрінеться з батьками Надії лише цієї суботи. Щодо неї у поліції порушили карне провадження. 32-річній кермувальниці загрожує до 3 років тюрми. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.